Ну, а зараз я розпочну, як я вже казала, добірку сучасних українських пісень. І мені дуже приємно, що сучасні композитори, сучасні музиканти звертаються до класиків української поезії. Як, наприклад, гурт «Один в каное», які написали пісню на вірш Івана Франка. Mm-hmm.
Дякую. До речі, ця пісня стала саундтреком до фільму за історичними подіями, який називається «Крути». Це український фільм українського виробництва. А наступна пісня гурту «Козак Систем», який, до речі, нещодавно приїздив сюди, до Вашингтону, теж стала саундтреком до фільму українського, який називається «Щедрик». Він дуже такий трагічний, але все одно добрий, про переможну силу, єднаючу силу української музики і української душі. Тому якщо ви досі не дивилися цей фільм, «Щедрик», обов'язково подивіться. Сила, і разом ми переможемо.